Продовження польських робочих віз, кого воно стосується і коли воно закінчується. Всім привіт, друзі, з вами Сергій Пех. І сьогодні я вам дам відповідь на останні запитання щодо продовження польських робочих віз на території Польщі під час карантину. Тому далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої групи у Вайбері, наші в Польщі. Нас уже понад 9 тисяч учасників. Ми там спільно з українцями ділимося своїм досвідом, відповідаємо на запитання та описуємо, яка ситуація на кордоні. Тому приєднуйтесь по посиланню, яке буде в описі та в коментарі під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Щодо продовження польських робочих віз, до кого відноситься це продовження? Друзі, інформація дуже часто змінювалася на сайті Стражгранічної «Жендів», і також на сайті Інспекції праці. І багато хто вже знає, як продовжуються польські робочі візи. Якщо ви це знали, то ставимо лайк цьому відео. І також, друзі, інформація дуже часто змінювалася. Ну і багато хто з українців, які хотіли дізнатися цю інформацію, телефонували до Страж Гернічної, або ж писали їм на мейла, або ж зверталися до інших уповноважених органів, які можуть відповісти на це питання. Ну, звичайно, дуже багато людей отримали такі відповіді. Що всі робочі візи польські продовжуються до офіційної відміни карантину в Польщі, якщо на момент закінчення цієї робочої візи, тобто типу, де ви перебували на території Польщі, тобто неважливо, коли ви приїхали до Польщі. Чи до 14 березня 2020 року, чи після, якщо у вас віза закінчиться робоча під час карантину, то вона автоматично буде продовженою. Також в момент закінчення цієї вашої робочої візи продовжується і дозвіл на роботу, і тому для того, щоб і надалі офіційно працювати в того роботодавця. Вам необхідно просто підписати анекс до умови або ж підписати нову умову на довший термін. І в такому випадку, навіть якщо ви захочете виїхати до України і повернутися по цій протермінованій візі, у вас вдасться це зробити, якщо ви зможете довести мету в'їзду до Польщі, тобто вам знадобиться надати польському прикордоннику. Активну умову, тобто підписано на довший період, також вам доведеться надати цей дозвіл на роботу, який продовжений, тобто ошвячення, любзазволення типу А. І також я вам рекомендую надати ще додатково лист ошвячення від роботодавця, що він вас дійсно чекає на роботу. Відразу хотів би додати, що не всіх зможуть впустити таким ось чином, тому що, по-перше, є різні прикордонники їм не, немає різниці чи є правила чи немає якщо він не захоче вас пустити він все одно буде правий ну і також не знання польської мови і незнання законів щоб довести свою мету що дійсно так можна Через цю причину також вас можуть не впустити. Тому обов'язково подумайте перед тим, як їхати по протермінованій візі в Польщу. Чи вартує вам ризикувати, чи ви впевнені в собі і чи вдасться вам це зробити? Якщо ви друзі вже в'їжджали до Польщі таким способом, напишіть, будь ласка, свою історію в коментарях під цим відео. Також ще хочу друзі додати відносно продовження біометричних паспортів. Його просто не існує, і ви не маєте права перебувати. Більше ніж 90 днів на території Польщі, або ж будь-якої іншої країни Шенген. Тобто, деякі з вас кажуть, що я був більше як 90 днів по біометричному паспорту, і при виїзді в мене проблем не було. Тому або ж ви в'їхали до 14 березня 2020 року, або ж знову ж таки прикордонник не знав. Цього закону і він просто помилився. Таке буває. Але на сайті Стражгарнічної цієї, що продовжуються біометричні паспорти на території Польщі під час карантину, такої інформації, на жаль, немає. Тому рекомендую не ризикувати. І знову ж таки, це моя рекомендація. Вибір завжди залишається за вами. Ну і основне питання: до коли продовжуються польські робочі візи в Польщі, ну і звичайно, карти побиту, так? Вони продовжуються, друзі, до офіційної відміни карантину в Польщі. На даний момент карантин продовжили до кінця травня. Але я впевнений, і всі наші підписники, напевно, також більшість, напевно, з них впевнений, що карантин продовжать ще на довший період, адже в Польщі виявили новий індійський штам коронавірусу, який, напевно, спричинить четверту хвилі коронавірусу. Але ми сьогодні не про це, а про продовження польських робочих віз. Тому, друзі, ви можете впевнено, ще перебувати і працювати по вашій протермінованій польській робочій візі або ж карті побиту. Сподіваюся, друзі, вам ця інформація була корисною, тому ви можете поділитися цією інформацією із вашими друзями. Обов'язково підтримайте це відео лайком, якщо воно вам допомогло. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал для того, щоб і надалі слідкувати за такими корисними відео для вас. Ну а у мене, друзі, наразі все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.